На цих світлинах кадри міста Бахмут за часів німецької окупації та періоду повномасштабного вторгнення росіян. Більшість фото надали представники Бахмутського краєзнавчого музею. Архівні матеріали вдалося евакуювати у 2022 році, каже Ігор Карнацький. Те, що стосується Другої світової війни, зберігалося понад 80 років. В нашому музеї з 89-го року, з часу заснування, деякі матеріали надійшли до нас у 90-ті роки, коли було відкрито у нас зал історії та культури єврейської громади Бахмута. На виставці ми бачимо документальні фотокадри 41-43 років. Це знімки, зроблені німецькими військовими. Це знімки, зроблені фотографами-документалістами, які фіксують руйнування і жертви вже сучасного геноциду в місті. На виставці представлено більше сотні експонатів. Готували виставку місяць, каже одна з організаторів Роза Тапанова. По внутрішньому колу це історія 42-го року, а по зовнішньому колу по всім фотографіям, як це починалося в Бахмуті і чим закінчилось повним таким знищенням міста. Тобто показані роботи сучасних фотографів. Серед експонатів, які показують геноцид Бахмута, на виставці представлені арт-інсталяції. Серед них пролиті сльози Михайла Алексєєнка. Кожну хвилину падає капля води, і вона повністю змінює те відображення, що ти маєш, оскільки спочатку ти бачиш відображення себе, а далі ця капля, як наш сум, пролиті сльози за тими, хто загинув, вона все це змінює. Але при цьому, ти пам'ятаючи про мертвих, бачиш себе живим, тобто це і є наш зв'язок. Пам'ять про мертвих також це і є про те, що, про життя. Андрій працює фоторепортером на передовій з 2015 року. На цій експозиції представив близько 10 своїх авторських світлин, зроблених у Бахмуті у грудні 2022 року. Каже, дві з них розповідають про родину, яка жила з дітьми у підвалі. Вони не дуже розуміли на той момент небезпеку, яка їх оточує, і діти жили у підвалі. Це було дивно бачити малих дітей посеред Бахмута, в підвалі. Усвідомлювати, що потенційно вони наражають себе на небезпеку щомиті, тому що прилетіти могло в будь-який момент. І це було перед Різдвом. Я запитав у цього хлопчика, у Гліба, що ти хочеш на Різдво. І хлопчик повернувся до мене і сказав, я хочу генератор. Я заплакав, тому що насправді дитина на Різдво може хотіти що завгодно, але не генератор. На щастя, волонтери після мого сюжету побачили, що вони там є, і вивезли їх. Зараз вони живуть під Києвом. Дуже складні враження. Я б навіть сказала, що в мене немає слів, тому що забагато емоцій від того, що побачила. І в мене свої спогади пов'язані з Донеччиною. Тому і ці історичні фотографії, і ті з Бахмута, вже коли були окуповані Росією, дуже багато викликає емоцій. Подивитися виставку «Бахмут. Обличчя геноциду 1942-2022» можуть безкоштовно усі охочі. Працюватиме експозиція у Київському виставковому центрі «Жива пам'ять» до кінця серпня. Інна Ливанська, Дмитро Суслов, Юлія Бережна, Суспільне новини, Донбас.